речі, жіночої краси побільшало в нашій студії, адже в нас є вже чарівна гостя, з якою зараз ви познайомитесь. Ліна Артюхова – начальник відділу культурного розвитку та економічних питань Департаменту культури і туризму, національностей та релігій облдержадміністрації. Має вищу педагогічну освіту. Хобі – читання, в'язання, квіти. Останнім часом проявляє інтерес до креативних індустрій у галузі культури. Доброго ранку, пані Ліна. Прекрасно виглядаєте. Дякую. Дякуємо за те, що прикрасили собою сьогодні нашу студію. І навіщо ж ми вас запросили? Нам дуже цікаво дізнатися, як область святкуватиме різдвяно-новорічні свята. Що найсмачнішого такого відбуватиметься? Куди їхати? На що дивитися? Буде відбуватися дуже гарних і цікавих подій і для дорослих, і для дітей. Бо... О, для дітей це якраз те, що дійсно, треба. Дійсно, Новий рік – це одне із найдавніших і найпопулярніших календарних свят, які відзначають в кожній країні і на кожному континенті. Отже, свято наближається. Що ж приготували для нас наші заклади культури? Театрально-видовищні підприємства, бібліотеки, музеї вже розпочали проводити новорічні програми для дорослих і дітей. Це і новорічні ранки, і музичні казки, і мюзикли, і розважальні програми, і театралізовані концертні програми, і проведення різних квестів, виставок, екскурсій та майстер-класів. От я можу вам розповісти по кожному театру. У нас дуже цікава і насичена програма. Обласний академічний український музично-драматичний театр підготував мюзикл «Всі діти люблять сир». Це всі дуже... миші люблять сир, ми про це вже казали, всі миші люблять речі, сир. Це казкова історія, яка сподобається і малюкам, і дорослим. І переглянути цю чудову казку можна буде 28, 29, 30 грудня, а також з 3 по 6 січня 2019 року. Перед початком цієї цікавої казки відбудеться інтермедія, яка буде проходити біля ялинки. За участю веселих трьох поросят та інших казкових героїв, де діти зможуть прийняти участь у цікавих квестах, конкурсах, поводити хороводи, поспівати, потанцювати та пограти в цікаві ігри. А можна буде залізти на стільчик, розказати вірша і отримати подарунок? Обов'язково. Обов'язково. А можна я до вас прийду? Обов'язково. Приходьте, запрошую. Я то обожнюю володарність. Що там далі? 9 січня в облмуздрамтеатрі за участю керівництва обласної державної адміністрації відбудеться губернаторська ялинка. Ми називаємо цей захід «Головна ялинка області». І до цього заходу вже почалася серйозна підготовка. Так видано розпорядження голови обласної адміністрації, створена робоча група, будуть запрошені діти із багатьох, ну не з багатьох, з усіх районів, з міст, об'єднаних територіальних громад, діти, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Я маю на увазі дітей-сиріт, напівсиріт, дітей з малозабезпечених, багатодітних сімей. Да, да. Для них теж буде цікава новорічна програма, і кожен з дітей, кожна дитинка отримає солодкий подаруночок. А, до речі, хто допомагає створювати цю новорічну святкову програму? Це волонтери чи це співробітники? Ні, це структурні підрозділи обласної державної адміністрації та Чернігівська обласна рада. Для дорослих в репертуарі облмуздрамтеатру вистава за твором Гоголя «Ніч перед Різдвом», яку можна буде переглянути 28-29 грудня та 5 січня, режисер Андрій Бакіров. До речі, з цією виставою театр в міжнародному фестивалі, який проходив у Кракові, називався «Схід-Захід», виборов гран-прі. І наш театр запрошують саме з цією виставою інші регіони. Вони вже побували на гастролях в Черкасах, Вінниці, Кривому Розі, Дніпрі, Києві та Харкові. Також раджу ще всім прийти в філармонійний центр фестивалів та концертних програм, на сцені якого нова музична казка про сучасну історію Попелюшки. Називається вона «Попелюшка. Історія кохання британської корони». У постановці молодого талановитого режисера Дмитра Об'єднікова. Та знаємо ми цього режисера. І гості він, напевно, до нас могли звітати. Да, який, до речі, в цьому році отримав дуже високу і почесну нагороду, президентську стипендію у галузі театрального мистецтва. Тому ця робота дуже цікава, і її можна побачити майже щодня
вона буде йти на сцені філармонійного центру аж до 7 січня. Ви би бачили, які тут інтермедії він у нас розігрував. І під час прямих ефірів, і коли ми записи робили, ну це було дуже, просто щось. Дуже талановито, цікаво. Дійсно, дуже приємно, адже про ці події наші глядачі, які часто дивляться ранки, не вперше чують, адже ми теж моніторимо всю цю інформацію і розказували про всі ці вистави, які мають відбутися. Що ще такого запланували на найближчі дні? Можливо, по районах давайте пройдемось, тому що в місті... Я ще хочу розказати за наш обласний молодіжний театр. Він підготував дві нових прем'єри, режисер Юрій Федорович Кравчук. Це розважальна програма, дуже цікава для дорослих. Вона вже йде і буде йти до 13 січня по Брехенькій в 17 кварталі. І це для дітей музична казка «Фантазія, мрії Лускунчика», де діти зможуть побачити дивовижні пригоди, почути красиві пісні, подивитись на запальні танці, які подарують і дорослим, і дітям чудовий настрій. Ляльковий театр теж проводить, вже він розпочав проводити новорічні ранки. Він підготував для дітей теж цікаві новорічні програми, які будуть йти до 13 січня включно. А, до речі, 13 числа театр виїздить на гастролі до Донбасу з виставою «Ангелик, який загубив зірку». А 19 січня в них відбудеться вистава, автор і режисер якої Віталій Гольцов. Це історія про піратів, які вкрали ялинку у Діда Мороза, і називається вона «Дід Мороз в Африці» або «Операція ялинка». Ой, клас. Ну, звичайно, є... вони вкрали ялинку, бо в них в Африці немає. Пані Ліно, так. Насправді цю інформацію, це дуже цікаво, і я сподіваюся, наші телеглядачі запам'ятали все це. І знаєте вже, куди їм піти? По районах, по об'єднаним територіальним громадах. Що відбуватиметься в області? Відбуватиметься святкові, концертні, новорічні програми у всіх закладах культури, і в бібліотеках, насамперед, це виставки, в музеях. Це будуть цікаві тематичні екскурсії на новорічну та різдвяну тематику. В будинках культури це будуть теж новорічні ранки для дітей, це будуть різноманітні мюзикли, фестивалі, казки. Тобто у нас всі заклади культури будуть працювати. І також об'єднані територіальні громади, які вже шукають десь якісь свої нові такі культурно-мистецькі заходи, які будуть проводити тільки вони. А чи є у вас інформація про те, щось конкретне? Ну, можливо, наприклад, в Чернігові ми розуміємо, є багато місць, куди можна сходити. Тепер ви тільки що запропонували неймовірно велику кількість місць, куди можна сходити і відвідати. Щось таке, куди можна поїхати з Чернігова? Конкретно? Може, Ніжин, можливо, чи Новоросіївський, чи можна поїхати в Ніжин. В Ніжині є чудовий театр, академічний український музично-драматичний театр імені Михайла Коцюбинського, який в цьому році підготував 4 прем'єри. Це дві з 22 грудня на сцені театру новорічна казка та інтермедія «Снігуронька» запрошує на бал, новорічна концертна програма «Зірковий феєрверк», а для дорослих це дві цікавих вистави: комедія «Камолетті», «Літаючі жінки», вона вже йде у нас, і вистава новорічна «Інтрига, вірю, не вірю» або «Хвилина чекання», вона буде йти до 7 січня. Тобто це все в Ніжині підготували саме до новорічних свят. Приготували, так розумію, саме трупи, яка працює в Ніжинському театрі. Так, так, так. А з приїжджих ніхто не приїжджає в Чернігівську область для того, щоб чимось цікавити? Знаєте, цю інформацію можна отримати на сайті кожного театру, у них є свої сайти, і там вони виставляють, хто до них буде приїздити. Знаєте, інформація змінюється щодня, тому гості будуть обов'язково. Можливо, ви тоді підкажете, де є такий перелік подій, які будуть відбуватися? Ну, наприклад, якщо не всі мають час для того, щоб перевіряти всі театри в області, можливо, десь є такий об'єднаний перелік всього, що буде відбуватися в області? Ну, про об'єднаний перелік не скажу, але пораджу всім заходити на сайти кожного театру, кожного музею, кожної бібліотеки, де є план роботи на місяць і розписані всі заходи і для дорослих, і для дітей, які можна буде відвідати і отримати насолоду. Гаразд, тоді в мене таке запитання. Зараз діти на канікулах. Так. Так? От з 21-го числа їх всіх відпустили, і частенько батьки задаються питанням, чим же ж дитину зайняти, бо вона там або за комп'ютером. Ну, вони турбуються про те, щоб вона з користю проводила нехай і канікули, але все ж таки, так, цей час. Що я можу порадити? У нас є чудові музеї обласного підпорядкування і чудові бібліотеки. От ви не один раз уже казали, що в бібліотеках щось там буде новорічно-різдвяне.
Так, в бібліотеках можна, я вам зараз, трошки детальніше. Зараз я вам назву. Наша Чернігівська бібліотека для юнацтва підготувала виставку «Калейдоскоп. Зимова елегія». А в Чернігівській обласній бібліотеці для дітей відбудеться віртуальний калейдоскоп. Новий рік вже на порозі, святкування Нового року в різних країнах. Буде працювати дитяча майстерня дитячих фантазій «Новорічний хендмейд». Представлено виставку захоплення «Затишне читання взимку». Майстерні Святого Миколая будуть працювати і в художньому музеї, і в обласному історико-археологічному музейному комплексі «Древній Любич», і в Чернігівському літературно-меморіальному музеї-заповіднику Михайла Коцюбинського. Все прекрасно. Я сподіваюся, ні діти, ні дорослі на цих різдвяно-новорічних святах не лишаться сам на сам, а матимуть змогу просто відвідувати величезну кількість заходів і закладів. Правда, Маш? Ми насправді вам дійсно дуже дякуємо. Ви такий дайджест нам подій, які так будуть відбуватися і в місті, і не лише в театрах, музеях, бібліотеках. Для кожного, кожен зможе відчути себе дитиною і поринути в цю новорічну сказку. Дійсно, по всій області. Дякуємо вам за цю інформацію.